В Павлоградському міськрайонному суді розпочалося слухання справи бразильського бойовика Рафаеля Лусваргі. Прокуратура буде клопотати про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Станом на 16.30 захист висунув клопотання про відвід суддів. Нагадаю, у 2015 році бразилець воював на боці псевдореспубліки ДНР. Під час поїздки до Києва його затримали спецпризначенці. Печерський суд Києва розглядав його справу. Лусваргі звинувачували за двома статтями – участь у незаконних збройних формуваннях і в терористичних організаціях. Півроку тому Печерський суд засудив його до 13 років в'язниці, але апеляційний суд зауважив – вирок мали виносити на теренах Дніпропетровщини, бо саме тут розглядають усі справи, пов'язані з конфліктом на Донеччині. Тоді для Лусваргі знову обрали запобіжний захід, але його дія закінчилася у лютому 2018 року. До цього часу Рафаель перебував у монастирі Московського патріархату в Києві. Днями його спіймали активісти та передали до СБУ. Отже, справу Рафаеля Лусваргі почали розглядати спочатку. О 17.30 ми отримали повідомлення від журналістки 9 каналу Аліни Елєфтєрової. Клопотання про відвід головуючої судді задовольнили.